дня. Мене звати Іван Верхун. Я от сьогодні зранку встав і подумав, з чого я почну презентацію, і вирішив привітати сьогодні Петрів і Павлів. Підійдете до Валі, вона вам скаже, як зробити каву додатково. Може, хоч скажу, хто така Галя? Сьогодні вся увага дістається Галі, але біля неї є ще одна дуже симпатична дівчинка. Я, на жаль, не пам'ятаю, як її звати. Марія? Марія, дуже приємно, я Іван. Так, Марічка, Іван, гарно звучить. Окей, я цю презентацію хочу розказати, тому що вона, ну, в її основу лягли останні півтора роки мого робочого життя. Це мій фактично перший серйозний проект про ролі Team Lead. Я дуже багато на цьому навчився і сподіваюся, що моя команда теж багато чого навчилася. І от сьогодні хочу з вами поділитися тим, що, на мою думку, найбільш цікаве і найбільш корисне з того, що ми навчилися робити. Окей, почну з того, що скажу, що питання можна сьогодні давати по ходу. Я буду робити між підрозділами маленькі паузи, щоб ви мали можливість задати питання. І оскільки часу є, ну, трошки обмежена кількість, то я буду насправді отак доволі поверхнево про все розказувати. Ті теми, які вас зачепили, які вам цікаво детальніше почути, ви давайте питання, будемо заглиблюватися в ньому. Добре? Тобто, by default, я розказую поверхнево. От, ну і оскільки через певні там юридичні нюанси бізнес-домейн ми вирішили не озвучувати явно, то ми придумаємо собі якийсь такий фейковий бізнес-домейн, такий для прикладу. І він не зовсім матчиться на той бізнес-домейн реальний, для якого ми робимо проект, але не менше. Тобто ми будемо робити багато спрощень. Та? І адженда на сьогодні. Щоб зрозуміти все, якби картину загалом, я почну з скор-продукту наших замовників, опишу, що вони мають, що вони роблять і чому вони з нами зв'язалися. Потім розкажу про архітектуру нашого проєкту, як ми починали і чим ми закінчили. Потім буде невеличкий кофі-брейк. І я закінчу зовсім такою нетехнічною темою, де процесом організації комунікації і так далі. Окей, так? Добре, стартуй. Отже, що є в нашого замовника? В першу чергу, бізнес-модель їхня – це бізнес-то-бізнес. Тобто вони роблять софт, software as a service фактично для інших великих компаній в Сполучених Штатах. Та? І ці інші великі компанії, вони вже якби надають свої певні послуги кінцевим користувачам. Як відбувається, як рухаються дані от від великої компанії до кінцевого користувача? Велика компанія має багато, фактично про кожного свого кастомера, про кожного end-user, я їх буду називати, вони мають регулярно оновлені дані про те, як користувачі користуються їхніми послугами. От. На основі цих регулярних даних вони хочуть формувати якусь статистику, певне порівняння з попередніми періодами, з схожими людьми, з сусідами, скажімо, або ще з кимось. Формувати цю якби аналітику і відправляти її кінцевому користувачу в вигляді паперового репорту, паперового звіту, запакованого в конверт, через звичайну пошту. От ми в цьому процесі, отут посередині, ця колоночка, ми займаємося, тобто наш продукт, ну, коли я кажу наш, це я якби уточнюю себе з замовником, так? Тобто ми як компанія продуктова, отримуємо ці дані від наших кастомерів в вигляді там якогось запакованого файла в певному форматі. Ми ці дані валідуємо, певним чином фільтруємо, обробляємо і генеруємо вже такий звіт з аналітикою, там, з різними графічками, з порівняннями і з певними порадами, як можна споживати ці послуги ефективніше. Це раз в місяць чи як? Ну, це періодично, так. Це залежить від певних обставин, але можна для спрощення вважати, що це кожного місяця. Пізніше я придумаю такий приклад з іншої доменної області, щоб було трошки зрозуміліше. Окей, трошки теорії.
Як я казав, цей продукт — це software as a service. Я не знаю, чи всі знайомі з такою от класифікацією. Software as a service бувають різні. Найпростіший варіант — це така, ну, це так звана maturity models. Так? Maturity model 1 — це коли ви пишете софт для різних кастомерів, і для кожного кастомера цей софт інший. Тобто у вас є окремий codebase, кожен кастомер хоче свої фічі, ви ці фічі для нього імплементуєте, інші кастомери їх не мають. Відповідно, ви маєте різні копії, оці instance 1, instance 2, instance 3. Вони відрізняються між собою для того, щоб якусь фічу перенести іншому клієнту, і вам потрібно міняти код, копіювати з одного codebase в інший codebase. Maturity model номер 2 — це коли у вас є один codebase для всіх, але різні деплойменти. Так? Тобто під кожного кастомера ви конфігуруєте систему за допомогою різних там конфігураційних механізмів, якісь property, чи XML-файли, чи якимось чином. І для кожного кастомера робите окремий інстанс десь на якомусь сервері в своєму дата-центрі. Це, власне, модель, на якій побудована архітектура цього core-продукту нашого замовника. Maturity Model 3 — це коли у вас є один інстанс, який обслуговує багатьох кастомерів ваших. І maturity, тобто оці дві перші, вони називаються single tenant, тому що є окремий інстанс, окрема база даних кожного клієнта, вони не перетинаються між собою. Maturity models номер 3 і номер 4 — це multi-tenant моделі. Тобто у вас є одна база, один інстанс, який обслуговує всіх. І в моделі номер 4 для scalability додається посередині між клієнтом і вашою аплікацією, вашими серверами load balancer. Ви можете додавати багато інстансів, багато однакових копій, які насправді ховаються з load balancer. Тут все зрозуміло, так? Окей. Рухаємося далі. Основні незручності системи, які має наш кастомер. По-перше, вона single tenant. При кількості кастомерів там більше 70. Це означає, що для того, щоб викотити нову версію, треба 70 апгрейдів зробити. Та 70 інстансів треба оновити до нової версії, а апгрейд, відповідно, ну, це трошки там процедура така, впевнена, як та він не робиться так одним клітом. От інший їхній недолік їхньої системи з maturity моделями не пов'язаний. В них код писався, ну це був стартап, та відповідно код писався так, щоб швидше вийти на ринок. Відповідно, в них є дуже багато цікавих компонентів, але вони доволі сильно між собою зв'язані. Настільки сильно, що ми більшість їхніх речей не змогли реюзнути для себе. І так історично склалося, що в них певна бізнес-логіка, доволі великий кусок бізнес-логіки, який стосувався там, ну, фільтрування даних, та він був написаний на сторінках процедур. Це от такий невеличкий вступ про те, що є в нашого замовника. Питання якісь є? А ким писався той код до вас? Писався ними. Америкос, так? Так. Ну, кажу, це був стартап, так. Це було там в стартапах важливий time to market. Відповідно, я так розумію, що історично вони не сильно на це зважали. Я про цю іншу частину про код розказую в другій частині. Так. І вам розказує про свій підпродукт, а про код буде повністю в другій частині. Це буде один проєкт. Це один проєкт різних фірм. А реюзнути це означає, якщо спершу розробляли, вони потім перенесли повністю розробку сюди, чи зараз розробку на корабель? Вони розробляють свою core-платформу самі. На нас, я от зараз розкажу про пілот і що ми робимо, і чому вони це не ми. Це якраз от зараз починаємо, так? Чому сторінок процедури, бізнес-логіка — це є disadvantage? Яка база MySQL, чому disadvantage? Тому що одна з недоліків — це те, що треба це якось тестувати, ну, робити якісь юніт-тести, а це важко робити для тестових процедур. Це такий найперше, що приходить в голову. Ну, їх важко підтримати, їх важко дебагати. Там складна логіка. Їх важко модифікувати, якщо потрібно, їх важко реюзати. Тобто реюзати — це хіба копі-пейст робити, так? Ну, тобто вони... І складна логіка там була, чи це? Там була складна логіка з багатьма джойнами. Там питання дослідування, ніфіга. Окей.
Оверв'ю пілоту. Полотно кода. Отже, чим відрізнялася наша ну, принципова різниця, чому вони взагалі з нами зв'язалися? Вони цю всю свою систему робили для простих людей, для фізичних осіб, як нас називається, та, або індивідуал по-їхньому. Простенький такий дуже спрощений приклад, який не зовсім підходить, не зовсім є аналогом їхнього до мене. Це, наприклад, автозаправні станції. Уявіть собі, що у нас наші заправки якимось чином стимульовані кимось, наприклад, урядом, щоб їхні користувачі купляли менше бензину. Щоб їхні користувачі економили. Так? Уряд їх заставляє і дає їм якісь преференції, якщо вони впроваджують якісь програми для економії бензину. Припустимо, так? Відповідно, в них є різні користувачі. На заправки приїжджають отакі машини. Маленькі, на яких їздять там, не знаю, жінки в супермаркет на закупи і назад додому, більше ніде. Ну, умовно кажучи, так? Якісь там більші машини ну, фізичних осіб, та, простих людей, на яких вони приїжджають там, не знаю, на роботу і назад, і на вихідні виїжджають за місто. І якісь там великі машини, та, це ті, які постійно їздять за місто. От, але це все прості люди. Їх, в принципі, доволі легко порівняти, для них доволі легко робити аналітику. Припустимо, що для них легко, відносно легко збирати інформацію про їхні стандартні маршрути якісь. Та. Відповідно, можна порівняти, вибрати там набір людей, які їздять приблизно однаковим маршрутом, приблизно в однакові точки, з однаковою відстанню, та в однаковий час, там день, наприклад, протягом робочих годин, коли трафік в місті є там, ну, певною мірою однаково загружений. Тобто для цих, от для цього сегменту користувачів доволі легко робити аналітику порівняно. Є інший сегмент бізнес. Бізнеси бувають різні, маленькі і дуже великі. Для дуже великих, про дуже великих ми не будемо говорити, тому що там зовсім своя специфіка. Для маленьких бізнесів теж дуже є багато великої, ну, великих нюансів. Та? Наприклад, бувають такі машини з кондиціонерами, рефрижератори. Та? Ну, вроді і невелика машина, але жре, напевно, так само, як оцей от великий трейлер, тому що в неї є холодильник всередині, а в Техасі жара, і цю температуру треба постійно підтримувати на низькому рівні. Якщо їх порівняти, наприклад, зі скутерами, які розвозять піцу, то це якби теж бізнес, в них теж є певні свої паттерни, але ці паттерни набагато складніші, ніж в простих людей з одного боку. З іншого боку, вони абсолютно не порівняльні з тими, хто возить холодильник. От, відповідно, вони не можуть використовувати однакову кількість бензину і порівнювати їх, робити для них аналітику, очевидно, треба зовсім по-різному. Таким чином, от, прийшло таке поняття вжиток як small and medium business, який поділяється, цей сегмент цих користувачів поділяється на різні підсегменти. Так? Тобто там, не знаю, автоперевізники, таксисти, розвозчики піци, там, рефрижератори і так далі. Це все дуже такий от приклад. Отакий от. High level, так? От. І відповідно, нашою таргет аудиторією є small and medium business, тому ми не змогли дописувати їхню платформу, ми просто, вони нас попросили зробити щось дуже схоже до того, що в них є, але врахувати специфіку цих small and medium business або SMB. Тобто ви корид взагалі не юзали, чи... Так, я... От останній пункт цього слайду він розкаже. Тобто для цих двох бізнесів різні, виходить, якби продукти навіть, так? Да? Фізично це різні продукти, ага. Так. Вони схожі по своєму флоу, вони так само. Ми беремо дані від заправок, обробляємо, генеруємо репорти, розсилаємо їх. Але сама аналітика, вона відрізняється. Під реюзанням компонентів ти мав на увазі, що типу не можна було зав'язати компоненти з тої системи, щоб це робити? Так, наприклад, навіть деякі джарки, навіть код, який парсить вхідний файл, було важко зав'язати. Ну, ми дещо зав'язали, але буквально скопіпейстивши код до нас, бо у них не було джарки, яку можна просто попасти в свій пас-пас. Так, зрозуміло, що та система, яку була написана в Америці, перетинтована для великого бізнесу. Ні, вона використовується просто для індивідуалів, для фізичних осіб. Я передаю вам. Тому я вважаю, це слово пілот. Замовник сам не знав, чи цей бізнес, чи цей продукт буде актуальним. Чи, наприклад, я сиділа, що мені як водію легкової машини це корисно. А чи буде це корисно для там, не знаю, для маршрутчика? Чи захоче він користуватися? Чи, нас,
чи настільки ефективно, не зовсім так. Бізнес-пілот, він тому бізнес-пілот, що не було відомо, чи буде настільки ефективною ця система працювати для бізнесу, як вона працює для простих людей. Простих людей легко, відносно легко стимулювати, заощаджувати свої гроші. А бізнес, йому там кажеш, ну, 500 доларів на місяць там заощадиш, так? Для перевізника 500 доларів – це там, не знаю, один раз, один день заправитися. Тобто він там, блін, яка мені різниця, я не буду заморочуватися. Та, і вони не знали, чи настільки самоефективно буде бізнес реагувати на їхні поради, як зменшити споживання, як і прості люди. Тому це був бізнес-пілот, це такий собі бізнес-експеримент. І вони з самого початку розраховували на те, що вони підпишуть своїх 5 великих клієнтів, 5 корпорацій, на них протягом 2 років випробують цю систему, зроблять якесь там порівняння, та, чи їхні звіти з порадами призвели до зменшення використання, ну, до якоїсь економії, чи не призвели. І тоді, якщо призвели, то впровадити це в життя. Але, ну, окей. Тобто, от з цього починався наш проєкт. Тому 2 роки це був limited time to live в продакшені. Після того вони сказали, що якщо воно працює, то ми цей код викинемо і перепишемо його на тих технологіях, які є на нашій core-платформі. Тому ми не запорочувалися дуже з крутою архітектурою. Ну, вони нам не дали можливості це зробити. Не хотіли, для них важливий був time to market. От. І ізольованість від core-платформи. В них було мало ресурсів, тому одна з причин, чому вони до нас звернулися, це був брак ресурсів людських на їхній стороні. І вони дуже не хотіли, щоб ми сильно відволікали їхніх інженерів від роботи над core-платформою, бо вони готувалися до виходу на IPO. Вони дуже інтенсивно працювали, і вони хотіли, щоб зменшити оцей імпакт наш на їхню платформу. Тому вони хотіли, щоб ми максимально зробили все ізольовано. Все ізольовано, технічно потім не зовсім вийшло, тобто були певні точки інтеграції, але вони були справді мінімізовані. Я про них теж згадаю коротенько. Ви як починали, ви зразу поїхали до них, вони вам розказали повністю за свій бізнес, що як? Так, ми почали з такого традиційного кік-офу. Ми поїхали туди, ну, ми отримали там певну інформацію вхідну, ми тут побрейнстормили, щось собі накидали і поїхали на 3 тижні. Я там поєднувся трохи над Тарасом, який був на своєму проєкті, про який він розкаже. Тобто ми розпланували роботу. Хтось пішов на код, а Іван стартанув цей пілот. Тому якби knowledge про замовника і про продукт був якби з двох сторін. Але Іван відразу почав рухатись в своєму напрямку, а ми залишились в іншому напрямку. Окей. Архітектура. Спочатку з великої висоти подивимося, а потім опустимося на рівень технологій і бібліотек, які ми використали. І закінчимо помилками, які в нас були. Ну, найважливіші, помилок було багато. Перше рішення, яке ми прийняли, це multi-tenant. Повертаємося до нашої діаграмки з maturity models. Пам'ятаєте, core-продукт був червоним виділений квадратик номер 2. Ми вирішили робити все крутіше трошки. Ми зробили в multi-tenant maturity model номер 4. От. Тобто в нас є load balancer перед певними нашими цими. В нас все скейлиться, теоретично скейлиться, фізично ми ще не скейлили, бо не було потреби. От. Ну і multi-tenant у нас є одна база для всіх кастомерів. Це дуже важлива відмінність, зараз побачите чому. Плюс ми вирішили, що ми все пишемо на Java, всі їхні сторід процедури, якщо нам доводиться перевикористовувати бізнес-логіку, ми їх просто переписуємо на Java. Трохи реверс-інженірили, трохи їх питали, як воно працює. В результаті в нас сторід процедур нема жодної. Далі. Оскільки в нас multi-tenant система і одна база, то нам довелося робити рішення, яке дозволяє імпортувати дані з їхніх файлів. Ми хотіли спочатку реюзнути їхній код, який імпортує їхні дані. Але оскільки там дуже складна логіка парсення, валідації, фільтрації даних, ну, дані дуже часто від кастомерів приходять поганої якості. Їх треба кілька раундів робити, щоб ці дані якось привести до нормального
нормального стану, такого, який можна потім використовувати. Включно з тим, щоб просити кастомера виправити свої нарешті баги і прислати нам. Особливо, коли ми перший раз, коли ми стартуємо проект, перший беремо такий перший дата-фід від кастомера, величезний за, там, за 3 роки останніх статистику. Там дуже багато помилок. І тому це там займало буквально кілька тижнів, щоб тільки привести дані до нормального стану. І ми вирішили, що для нас це буде складно. Для нас набагато простіше просто попросити їх, щоб вони ці дані заімпортували в свою базу, а потім ми вже готові профільтровані, провалідовані дані імпортнемо до себе. От. Тому у нас була задача зробити ту ЗУ, яка буде витягувати дані з їхніх баз і може це робити одночасно з багатьох баз. От. Хто знайомий з Java на рівні там, не знаю, коннекшенів до різних баз, він, в принципі, думаю, зрозуміє, в чому складність зробити так, щоб не треба було міняти жодних там, XML-ок чи сорсів джавішних, щоб було, щоб підтримувати багато коннекшенів до баз даних. От. Кому цікаво буде, я думаю, це не є фокус нашої презентації, кому цікаво буде, я потім десь в кулуарах можу розказати, в чому там були проблеми і як ми їх вирішили. Окей? Далі, ми вирішили, що в нас буде приблизно отак все розбито по модулях. Просто, ми хотіли спочатку робити сервіс-орієнтед архітектуру. Ми зрозуміли, що сервіс-орієнтед архітектура вимагає дуже багато дій по деплойменту окремих сервісів, по їхній підтримці, там, по всякого такого. Тобто вимагає дуже тісної співпраці з їхніми DevOps-ами. А вони цього не хотіли. Тому ми дуже спростили, ми скотилися до такої от простої моделі. Ми почали з простого розбиття на 2 аплікації, які запускаються на Jetty. Одна з них це була Data Importer, то, що бере вхідні дані, їх певним чином там, обробляє і кладе в нашу базу. І Report Generation, який з бази бере ці дані і генерує репорти. От, ці дві верхні веб-аплікації, Admin UI і End User Web UI, вони з'явились пізніше вже. End-User Web UI – це веб-тулза, яка дозволяє юзеру тому, який отримує репорти, залогуватися в них на сайті і подивитися ті репорти в електронному вигляді. Ну там, не знаю, вдруг дощ пішов, там в нього в скриньку нападало води, репорт розмок, він хоче його все-таки подивитися. Зайшов на сайт, скачав, подивився. От, але ці верхні 2 квадратики з'явилися пізніше, і тут ви бачите, ще є RabbitMQ. RabbitMQ, він додався з одної простої причини. Ми планували запускати Data Import по певному івенту, який мав приходити від їхньої системи. Їхня система працювала з RabbitMQ за MQP протоколом. Ми хотіли спочатку GMS, але виявилося, що в них використовується MQP. І відповідно ми були не то, що змушені, але ми вибрали RabbitMQ. Ось. І ви бачите, що тут кожна з тих аплікацій має такі 2 квадратики, тобто в нас є як мінімум по 2 інстанси кожної з них. Таким чином забезпечується ну, така певна скалабіліті. Тобто, якщо в нас буде одна джоба, яка виконується довго і потрібно запустити паралельну джобу на якомусь з тих сервісів, то в принципі є ще кілька вільних інстансів, які це можуть зайнятися. От. Це така ну, дуже простенька, спрощена модель. Окей, як ми запускали ці джоби? Планувалося, так як ви бачили на діаграмці, планувалося тригати джоби через MQP, ендпоінти. Але коли ми почали писати інтегрейшн тести, ми зрозуміли, що MQP це для ну, MQP і тести це мало сумісні речі. Та? Тому що коли тест він якби такий лінійний і синхронний, він там готує якісь дані, запускає процес, і відразу, як тільки цей процес він запустив, він пробує перевірити, чи є очікуваний результат. Та? Але як тільки він запустив цей процес, невідомо, чи цей меседж вже дійшов в RabbitMQ, чи він консюмнувся нашим сервісом, чи він довго займає часу. Тобто ця асинхронність вона створювала проблеми, і ми вирішили додати синхронні ендпоінти просто в браузері URL, який запускає синхронно якийсь процес, відповідно, респонс вертає теж тільки тоді, коли процес завершився, відповідно, наші тести ну, могли працювати без якихось додаткових затримок. І на попередній презентації було дуже хороше питання, чи ці ендпоінти синхронні доступні на продакшені. На продакшені вони, звичайно, недоступні. Вони доступні тільки в інтегрейшн-тестах. Там все чуть-чуть складніше, але, ну, думаю,
для загального розуміння цього достатньо. Так? Тобто тільки в інтегрейшн тестах доступні синхронні ендпойнти і відповідно ми використали стрінгові профайли для того, щоб включати чи виключати. А не хотіли з асинхронними тими в тестах, не хотіли просто чекати, поки ну, умовно, задавати якийсь дефолтний інтервал, там 5 чи 10 секунд чекати, поки результат не з'явиться? Ну, по-перше, ненадійно, тобто ти все одно не маєш гарантії, що за 10 секунд все закінчиться. Ну, тобто, тоді тест фейлиться, якщо за 10 секунд він умовно. Нашу мати в системі тести, які за певних умов фейляться, за певних умов ні, а якщо логіка правильна. Це залежить від зовнішнього environment. Наприклад, якщо в тебе QA environment повільніший, то там тайм-аут має бути більший, ти маєш підлаштовуватись під якісь конкретні, і тести в тебе стають environment специфіки, що є дуже добре. Але приходиш? Ти тестуєш той код, який потім буде на продакшені ранитись, бо твої синхронні коли, вони... Ми тестуємо бізнес-логіку, а не то, чи працює RabbitMQ. Так. Ми припускаємо, що RabbitMQ працює. Там є маленький прошарок, який хендлить MQP-меседжі, які не тестуються інтегрейшн тестами, ну, але ми це просто прийняли як окей. Це маленький прошарок, буквально там один клас, який парсить MQP-меседж і тригає той самий процес, який тригається синхронним ендпоінтом. Отак. Тобто фактично не покритим інтегрейшн тестами лишається така тоненька така от ця. Ну і плюс до того, уяви собі, ти приходиш зранку на роботу, в тебе 15 листів від Дженкінса, що твої тести впали. Ти думаєш, блін, що за фігня? Починаєш розбиратися, виявляється всюди через тайм-аут. Та? Не встигло обробитися, не встиг процес закінчитись, тести впали. От. А потім ти просто забиваєш на ці емейли, подумаєш, що а, впали тести, а там напевно ендпоінт ще раз запуститься, може пройде. І воно так от постійно, знаєш, тести постійно падають і на них вже ніхто уваги не звертає. І плюс, коли тестів стає багато, на кожен кол по 10 секунд тайм-ауту виливається там в півтора доби. Ну це максимально, це якщо тест фізично не пройшов, тобто не обробилося. Ну так, але все одно. Тому ми вирішили закінчення це вирішення. Далі. No downtime deployment. Ця веб-аплікація, яка бачили на попередньому слайді. Вони вирішили, я не знаю чого, просто така захтянка була, що давайте спробуємо зробити так, щоб енд-кастомери не помічали, коли ми робимо редеплоймент і ставимо нову версію. У нас був load balancer між кастомером і нашими аплікаціями. Ми зробили доволі просту річ, ми навіть не дивилися, чи є вже існуючі якісь солюшени. Ми просто додали такий прапорець в нашу веб-аплікацію. І навчили load balancer цей прапорець перевіряти кожну хвилину чи щось таке. Load balancer йде, от він має два інстанси веб-аплікації, та він кожну хвилину питає, ти жива? Жива. Окей, буду наступну хвилину тобі віддавати реквести. Хвилину віддає реквести, через хвилину знову перевіряє, ти жива? А там вже хтось з DevOps'ів прийшов і сказав, що вона вже не жива, тому що він готує її до редеплоймента. От, load balancer побачив, ага, вона в мейнтенці, все, на неї там наступний, не знаю, 10 хвилин нічого не віддаю, через 10 хвилин знову чек. За 10 хвилин ми редеплойнули. У нас є два живих інстанси, старий і новий. Load balancer перевіряє новий живий. О, живий, кльово. Тепер можна туди віддавати реквести. Ми за той час поставили цей в maintenance мод, другий. Редеплойнули його і все працює. Тобто аплікація у вас стейтлес? Аплікація стейтлес, так. Там фактично кожен кол до аплікації автентифікується. Там є такий дуже хитрий механізм single sign. Ну, можливо, можна назвати Single Sign-On. Я про нього не хотів розказувати, бо воно там все дуже заплутано. Ми навіть самі, коли залізаємо в глибокі дискусії по тому SSO, то ми інколи починаємо вже плутатися в тому, як що куди йде, але так, у нас стейтлес. Ну, якщо прийшов запит, один з інстансів відповів, що він живий, запит пішов туди, а тут, власне, пішов DevOps, спочатку сколупати, і запит не виконався до кінця за час. Він ставить в maintenance і зразу його не шотдаунить, він чекає певний період часу, поки всі реквести обробляться. А, тобто воно означає, що воно просто нові реквести вже туди відправляти не буде, але воно не зупиниться до того моменту, доки всі реквести не виконують. Так, тобто це просто прапорець такий, він не впливає на функціональність, він може далі нормально обробляти навіть нові реквести. Тобто це сигнал для load balancer, що все, мене не рухає, дай мені спокій. Звичайно, я бачу, використовували. Load balancer?
Наскільки я знаю, це був HA-Proxy. Окей, якщо питань нема, то ми перейдемо швиденько до технологічного стеку. Коротко про всіх, по всіх пунктах. Почали ми з Java 6. Тобто, коли починаєте проєкт, є певні зразу питання, а на чому ми будемо його писати, що ми будемо використовувати. І я не знаю, хто як вибирає, але ми прийшли просто до замовника і сказали, а що у вас є, що ви використовуєте. Тому що, швидше за все, якщо ви використовуєте п'яту Java, сьому для нас спеціально ніхто не буде супортити. Сервери з специфічною конфігурацією. Ми прийшли і сказали, що у вас є. Ми сказали, у нас є Java 6. Окей, давайте Java 6. CI, Continuous Integration, Jenkins. Окей, Jenkins. Maven Build Tools, MySQL 5.1 як Storage. Вони вже в той час починали свою core-платформу рухати в сторону якихось Big Data, HDFS, зокрема, Elasticsearch. І всякі такі штуки, але в них це тільки починалося. Воно ще не було готове до використання. І ми не могли в тому самому напрямку рухатись, бо вийшло те, що ми паралельно робимо те саме, що вони. Тому ми вирішили зупинитися на MySQL. Все традиційно просто. Всі сервіси, так звані, всі оці наші модулі, квадратики, які були на попередніх слайдах, вони це фактично веб-аплікації, запускаються на 6-й джетті. RabbitMQ, про який я згадував. Крім того, що в них він вже був, ну, десь він не був не просто так, а тому що в них ще багато чого написано на Ruby, а GMX, наскільки я пригадую, немає клієнтів не JV-шних, хоча не JVM. Так, він тільки є такий, частина з Java екосистеми, і це означає, що ми GMX не змогли заюзати, бо тут були зовнішні речі такі, як Ruby, наприклад. І як Storage для сорсів, Version Control, це Git з GitHub. От, бібліотеки. Spring, бо куди без нього. Industry Standard, так. Зі Spring ми використали, ну, стандартно, Inversion of Control, тобто Core, так. IMQP теж зрозуміло чому, тому що RabbitMQ. MVC для того, щоб будувати наші ендпойнти. Ми їх називаємо REST ендпойнти, це насправді не зовсім REST, це просто HTTP ендпойнти. Це в Data Import Report Generation Service. Для цього веб ці відповідно, ну, як повноцінні контролери. GDBC Template, тобто ми вирішили спростити, ну, була ідея зробити все просто і все. Всі квері, всі роботи з базами даних, персистенс будувати на основі GDBC. Відповідно, ми стартанули з GDBC темплейтами спринговими. Просто це Hibernate, а не GDBC. Я ще до того додумав, дякую, та хочу навіть на мене підтримати цей готові. Який у вас був розмір моделі дому? Наскільки було таблиць, які ви мепали? Ну. Там було, ну, база даних уявно розділена на дві частини. Так? Тобто це одна база даних, але там є дві частини. Одна частина – це та, яку ми копіюємо від них. Uh-huh. Ці таблички, які ми просто робимо екстракшн. Ну, вам не треба їх мати. Тобто вони мали відповідати, там було таке, ну, ми собі зробили такий конвеншн, що вони відповідають один в один структурі їхньої бази, щоб було простіше копіювати, так, від них до нас. Тобто там схема була зафіксована. І друга частина – це наші таблички, які використовувалися для зберігання проміжних даних і кінцевих даних, тих, які ми використовували для репортів, для якихось сервісних даних, це була інша частина. І от зараз, коли ми говоримо про GDPC-темплейти, ми кажемо, що ми прийняли це рішення тоді, коли говорили про екстракшн даних з їхніх табличок в наші таблички. От ця перша частинка, перший віртуальний такий партішн цієї бази даних – це GDPC-темплейт. Потім, через два слайди розкажу, через чуть більше. А не хотіли стандартні засоби MySQL, щоб копіювати дані, якісь балки? Знову ж таки, це вимагало тісної співпраці з їхніми девопсами, а ми на це не мали дозволу. Ага. Нам сказали, от є база, read-only. Ви connect маєте? Connect маєте, read-only база, вперед. От, G-Unit для юніт-тестів, Self4J для логів,
Букіто і Павермок. Чому Павермок, Тарас питав колись мене. Павермок для того, що Мокіто не вмів мокати статичних методів, абстрактних класів, файлів. Ну, є практика, що якщо тобі треба мокати статичні методи, з своїм кодом вже щось не так. Махач була. Це питання, так, це махач. У нас була потреба. Може, в нас щось не так. У нас багато чого не так. Але якщо є Павермок, то точно щось не так. Ну, може, так. Дуже хороший поінт. І йода тайм для того, щоб часу, ну, працювати з часовими даними, так? Деколи кастомер хоче, щоб 100% коду було тестами покрито, і повинно. Нас я хочу Анджеліну Джо. Це не кастомер. Це сапцянки одного лівня. Теж не погрошає, мама. Та й цього кастомера. Раз хоче Анджеліну Джолі, але повезе, якщо дістане Сашу Грей, так? Самий кастомер. Я про неї не мрію. Окей. Автопатч. В якийсь момент ми зрозуміли, що база змінюється швидко. Особливо, коли ми закінчили цей Data Extraction, тобто ми там все було просто. Ми скопіювали їхню схему, поклали в нашу базу, скопіювали дані, все окей. Далі робимо бізнес-логіку якась, там міняємо, додаємо нові таблички, нові колонки, модифікуємо базу і ну, так все швидко, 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 швидко. Ми зрозуміли, що ми вже не встигаємо нормально менеджити схему бази даних з точки зору юніт-тестів в першу чергу. Тести постійно були, типу, не встигали за схемою. Ну, схему ми модифікували вручну в великій SQL, та, яка там мала, грубо кажучи, дамп схеми. От ми мали такий дамп, і його вручну модифікували, і кожного разу там запускали його, оновлювали, дропали все, оновлювали схему таким чином. Так? Ну, десь через тижнів 3-4 ми зрозуміли, що далі так жити ми не можемо. Почали шукати різні шляхи, як цього уникнути. І були різні ідеї, і замовник знову ж таки нам підказав, що в них використовується бібліотека AutoPatch. Коротко суть її роботи. Вона запускається на початку, під час стартапу веб-аплікації, ну чи будь-якої аплікації, та в нашому випадку веб-аплікації. Запускається на етапі ініціалізації там спрінгового контексту. І під час ініціалізації, тобто до того моменту, коли почала виконуватися якась реальна бізнес-логіка з базою даних. До того моменту, коли, наприклад, Hibernate, наш ще Hibernate немає, але до того моменту, як там Hibernate заініціалізувався, наприклад, там мапінги всі свої поцілували. Далі, що вона робить? Вона шукає в класпасі файлики за певним naming convention. І ці файлики вона виконує. Файлики віртуально можуть робити, що хочеш, там навіть каву варити, якщо настроїти connection до кавоварки. В нашому випадку це SQL-ки, які модифікують, які апдейтують схему бази даних. Naming convention для цих файликів є такий, щоб строго була відома послідовність, в якій послідовності ці патчі запускати. Щоб, ну, таким чином, щоб наступний патч міг залежати на результати попереднього патчу. І відповідно ця бібліотека просто брала ці патчі, вона сортувала їх в порядку їхнього так званого патч-левелу, дивилася, які з тих патчів вже виконалися. Вона нам в базі даних має спеціальні службові таблички, в яких зберігається інформація про те, які патчі вже виконані. Так? І починала з першого того, який не виконаний, і до кінця всі нові патчі виконувала. Кльова штука, рекомендую всім, в кого буде така потреба використовувати, не треба ніяких shell-скриптів писати. Плюс AutoPatch має дуже багато приємних штучок, наприклад, він підтримує rollback-патчі. Ми їх ніколи не писали, я не знаю, як вони працюють, але теоретично він підтримує, що якщо щось пішло не так, він може rollback-нути базу до попередньої версії. І ще багато приємних таких плюшечок. Питання зала, чим ви використовував FlyWay або DKBase? Чесно, я почервонію зараз, але я про них вперше чую. В замовника був. Так, і в замовника був автопатч, в них був кльовий досвід. В них навіть була версія автопатчу форкнута і пропатчена під свої потреби. Чуть-чуть модифікований був. А як інстанси дізнаються, що база, наприклад, пропатчилась?
В базі є службова табличка, в якій зберігається та база одна. Всі інстанси від неї коннектуються, це там на діаграмці було. І відповідно перший, хто запускається, він запускає патчі, а всі решта інстанси запускаються, їхній автопатч дивиться, о, тут вже патч левел там останній, і нічого не треба. Ну, якщо йде якийсь патч, то всі інстанси автоматично зупиняються? Хороше питання. Хороше питання. Воно все класно працює для всіх сервісів, крім нашої верхи. Всі, тобто, просто конвеншн. Ми все гасимо, Data Import Service, він не є client visible, ми його можемо спокійно загасити. Всі інстанси проапдейтити по черзі і запустити. З верткою чуть складніше. Тому що поки запускається нова версія, яка апдейтує схему бази, стара версія має бути все ще робоча. Тобто мусить бути патчі backward compatible. Нова схема має бути backward compatible з попередньою, щоб той інстанс, який все ще живий на старій схемі, щоб він не завалився. Це тільки те, що стосується веб. Так, але там вебка насправді використовує буквально, ну, не знаю, 5% всіх таблиць, які є в базі. Так, вона не настільки критична, і вона не в нас, не в нашому випадку, вона не настільки часто модифікується схема і сама вебка. Вона її раз написали, вона собі є. Ну, досі при мене так було. Так? Тобто ми з ним жили, нам не довелося насправді на практиці жодного разу стикнутися з проблемою backward incompatibility з точки зору автопатчера. Але так, але ми про це думали і це був ризик. От, і плюс для наших тестів було дуже важливо мати останню базу даних схем, останню схему бази даних, щоб вони могли, ну, надійно працювати. Та, тому ми зробили такий shell-скрипт, який дампив базу з пустими табличками, ну, з більшістю пустих табличок, та, там плюс деякі дікшенері таблички з контентом, записав їх у SQL-файл, комітив їх на наш GitHub репозиторій. В випадку, звичайно, якщо тести пройшли успішно, якщо база пропатчилась успішно, нічого не завалилося, тоді ми апдейтуємо цю latest схему. І наступні тести починаються з того, що вони дропають всі таблички в базі даних і створюють нову схему бази даних з цього latest даних. От такий простий, але корисний трік для того, щоб автоматизувати апдейти схеми бази для тестів. Апдейти схеми бази даних. Окей, дуже коротко про тестування. Я не буду на цьому зупинятися, тому що маю надію, що в нас буде Java Morning про це. Деякі люди, які краще в цьому шарять, мені дали таку надію. Правда, Бенді? Я зробив така коротка історія з зустрічі з замовником. Я коли був там, десь там передостанній день свого візиту, дав дуже необачне питання, насправді, ну, на яке я не був готовий сам відповісти. Кажу, як ви збираєтеся перевіряти, чи ми якісно пишемо? В нульовій версії, в нульовому драфті нашого Team Composition не було тестерів. Я про це теж потім розкажу, але це. Я питаю, як ви будете знати, що у нас все працює правильно, так, як ви хочете? А цей наш представник замовника каже, о, good question, типу, це насправді я хотів би в тебе запитати. Я такий, так, я не був готовий до такого повороту подій, Денісу. І в цей момент, на щастя, дякую Тарасові, що він буквально пару тижнів перед тим, напевно, нам показав Тусідатіс. Тусідатіс — це... Хто використовує Тусідатіс? Все. Хто чув про нього? Хто чув? Надіжка обстрілу, я статистику. Якщо вам не сподобались дві презентації, ні моя, ні Івана, ви прийдете додому, прочитайте про Тусідайц, ваш суботній ранок буде окупитися. Тому серйозно, прийдіть додому і прочитайте, що таке Тусідайц. Коротко, це є інструмент, який дозволяє використовувати тести на базі веб-драйвера або на базі BDD. Хто знає, що таке BDD? Це краще. Ні, тут я не зіпсував. Так, кльоп. І ви використовуєте? Ще ні. Окей, Олег, кльоп. Тобто там або веб-драйвер, або BDD, для того, щоб запускати тести, будувати по них дуже сексуальні репорти. І
ну і взагалі просто це весело. Та от ви бачите один з прикладів такого репорту, це тільки ну, дешборд. Та? Тут всі лінки клікабельні, на них можна поклікати, подивитися. От. Що він дає? Він дає нам, по-перше, статистику, по-друге, він дає нам групування. Він може групувати наші тести по фічах, по, ну, у нас вони називаються capabilities. Тут є епіки, та тут є епіки, фічі і, власне, user story. То звідки взялися тести, коли у вас базово не було ювілеїв щось, якщо ви їх хотіли? Щоб самі репорти генерувалися, потрібно, щоб хтось ті тести, власне, написав, то ви провели цього всього, і крім так взяли на себе зобов'язання, хотіли тести писати, щоб потім генерувалися репорти. Так, ну да, якщо говорити про момент, коли я відповідав йому на те питання, яке я йому задав, я згадав про Тусідадіс і сказав, є одна тулза, називається Тусідадіс, вона використовує behavior driven якусь бібліотеку для того, щоб писати самі user stories, та, тести, тест-кейси. І вона генерує дуже класні репорти, це як acceptance testing репорт, такий собі. Та. Ми хочемо її спробувати. Я не знав, чи воно буде нам працювати, чи воно підійде. Я просто от для відмазки сказав от таку фразу. Так? Пізніше, коли я вернувся сюди, ми взяли команду QA і запустили весь процес. Ну, в мене було моральне зобов'язання спробувати. Так? Ми спробували. Нам вийшло. Нам сподобалося. Коротко. Що таке GBHAVE? GBHAVE — це одна з імплементацій BDD. Фреймворка чи бібліотеки, яка дозволяє писати отакі от тести. Тут, я не знаю, видно чи не видно тест? Видно. Я спробую збільшити чи отак, чуть збільшити. Як виглядає тест? У нас є сама якби, оповідання та, в форматі, як, ну, для того, щоб досягти там певної цілі, як актор. Я хочу, щоб от певна функціональність працювала отак. Всі знайомі з таким форматом, правда? Далі є власне опис сценарію, це просто текст, що цей тест-кейс робить. І далі опис самих кроків тесту на англійській мові, можна писати на будь-якій мові, навіть на українській. В форматі given, when, then. Хто знайомий з таким форматом? Чудово. Тобто given — це precondition для теста. Якісь підготовка даних чи якоїсь там стану системи. When — це акція, та? Тобто коли юзер нажимає кнопочку логін, відбувається то and то. Тобто, вірніше не так, then відбувається то, і тут може бути ще and то. І ви тут бачите в тому тексті такі placeholder'и, клієнт, тобто given. Якщо ми маємо клієнта з таким-то кодом в нашій базі даних, тоді новий там якийсь репорт, лог з новими там чимось створюється для такого клієнта, там client code знову placeholder. Коли оператор залоговується в аплікацію, тоді і репорт, і стартує генерацію репортів, тоді ми маємо такий-то результат. Так? Для такого report generation process. Там, ось і чуть-чуть нижче є така табличка з екзамплами. Екзампли — це фактично набори даних для цього тесту. Тобто, оце от значення, це є заголовок перший рядочок. Оце значення з таблички з першої колонки 528 — це підставляється в placeholder client code. І оце теж в наступному, тобто потім тест запускається ще раз, і в другому прогоні це значення підставляється туди. І так само з оцими значеннями, стейтами, які підставляються в там той другий placeholder. Менш-більш зрозуміло, так на хайлеві. Це про GBHAVE, це не є про Tusidasis, але... Типу DSL, от то, що після then, після end, після when, іде? Так, exactly. Це є такий собі DSL, який дозволяє писати тест-кейси на англійській чи українській мові. Mm-hmm. І потім дефайнити різні набори вхідних і вихідних очікуваних даних для цього тесту. Mm-hmm. Тим чином цей сценарій запуститься два рази для кожного з оцих двох наборів даних по разу. Менш-більш зрозуміло? Добре. Бажання прочитати вдома є? Я
питання. А скажімо, ну там оті фіді, Zen, то на кожен з них треба писати відповідно якийсь код, чи можна просто все спросити якимось регекстом і так далі, щоб це... якийсь код реюзати. Ну бо просто зі свого досвіду пам'ятаю, що там зазвичай треба на кожну таку штуку, given, end, when, then, писати зазвичай якийсь метод або ще якусь таку штуку. Дуже залежить від того, як ви будете писати самі оці от штуки. Тут GPK дозволяє кілька різних форматів написання оцих кроків. Один з них це є екземпли, які... Ні, ну з екземплами це зрозуміло, що там відповідно буде просто параметр, який буде передаватися в цей метод. Можна писати по-іншому, можна писати такі от дженери... Тобто ми там пишемо от в кодових дужках, можна писати з інші плейсхолдери, долар, та як там його має? Так, ні, ну, не то, він не про то запитив. Нас так сталося, що в нас, наприклад, є функціональність, яка створює клієнт. Тобто ми її реюзаємо багато разів. Можна я наведу, наприклад, приклад? Наприклад, є там ролі, наприклад, оператор, є, наприклад, юзер. І, наприклад, там оператор sign skin to application. Я, наприклад, хочу, щоб юзер sign skin to application. Скажімо, щоб можна було, власне, ну, не писати конкретно, що там оператор зробиться, юзер, а, скажімо, можна зробити там вибрати у ту от роль. Так, можеш замінити слово оператор на placeholder. Ага. Там, там, наприклад, написати так, user in role placeholder, там user role, додаєш сюди колоночку і робиш різні комбінації оцих екземплів, таким чином, так, і імплементація тоді оцього методу на Java, тобто кожен от з тих рядочків має відповідний метод, написаний на Java, який робить то, що тут от написано словами, там. От, ще сам GBK дає можливість, тобто ти можеш писати оператор sign into application, але писати регект, який видре слово оператор тобі в самій імплементації джавішній. Тобто ти можеш написати там Іван sign into application, але в коді ти от в якусь зміну легко зможеш отримати це слово, там оператор чи Іван. А її вже передати його куди тобі потрібно. Загалом, ну треба чуть-чуть попробувати, як написати, щоб максимальний був код реюз, але воно насправді реюзається. Тобто це не є boilerplate такий, що ти додаєш новий кусочок, майже такий самий степ, і треба все з нуля написати. В більшості випадків ти маєш реюзнути. А BDD полягає в тому, що ти пишеш оцей тест-кейс, а потім типу під нього девелопаєш? Так. І в нас так склалося, що в нас тестери в основному, тобто в нас відповідальні всі за написання, але в основному в більшості випадків тестери пишуть оці сценарії, а ми їх імплементуємо. Інколи навіть тестери імплементують якісь прості речі на Java. Замовник має якісь стосунки до цих user story, тобто він їх переглядає, якось рецензує, чи з ким так вам довіряє, і ви вже самі там пишете? Він їх рецензує тоді, коли вилізає якась дуже велика проблема і починається розбір польотів. Чому вона пройшла через всі рівні тестування, а про рівні тестування я постараюсь не забути згадати чим пізніше в процес. Ми думали, що він буде їх переглядати регулярно і читати, що йому буде цікаво. Виявилося, що він нам довіряє і йому не цікаво кожен раз їх перечитувати. Окей. Ну він дивиться. Чи це покрити інтегрейшн-тест? Він так, він інколи дивиться, але в основному... Сідація генерує репорт, репорт може лежати на Jenkins. Якщо замовник хоче, він у будь-який момент може зайти сюди, поклікати як HTML-ку. Я вам покажу навіть... Там все буде видно зі сценарії. Я вам навіть покажу реальний репорт з нашого проєкту. От це PyChart, 77% тестів пройшло, 23 зафейлилося. От у нас тут є capabilities, такі бачите, ну, тобто погруповані user story по capabilities, так? Capabilities розбиті на фічі, і ми можемо подивитися, що там фічі для якогось інтро-репорта тільки 3% тестів пройшли. Ми можемо клацнути, подивитися, що тут не так, промотати, і побачити кожен з тестів, який впав. Так, ми можемо його розкрити, цей тест, ми тут бачимо саму сторію, це оповідання на рейтів. І от саме прикольніше, це сценарій, де він зразу замість плейсхолдерів вставляє певні значення. Так, от ви бачите, це given, when, then, вони тут підставляють ті значення, які з екземплів попали реально в цей тест-кейс. Плюс плюшка приємна, він вміє лінкати на Jira автоматично. Тобто це лінк на... Відати, що вміє. Якщо при потребі, він може навіть в Jira перевірити таску, якщо ця таска, ну, запайлася. Автоматично, так. Походьте на Java Morning, поки сідається.
Так. Це детальний репорт у кроках. Які кроки пройшли, бачите, більшість кроків пройшло в цьому тесті, а впало от Zen, щось було не так, ці два це підкроки Zen. Перший підкрок пройшов, другий підкрок впав. Підкроки — це вже сам досідатість надає можливість нам робити маленькі степи, невеличкі, і перевикористовувати для побудови одного там гівена, вена чи зену. Окей. Добре, рухаємося далі. Коротко, проблема була з доступом до логів на продакшн. До продакшну, на жаль, нам доступу не хотіли дати через час. На щастя? Ну, вже на щастя. Та. Я люблю, коли є доступ до продакшну. Але коли його нема, то хочеться принаймні логи. Коли вони кажуть, у нас все впало. І кусочок такий стек трейсу якогось кращого розкидають імейлом. Робить зрозуміло. Якщо на SaaS-модель, там тільки DevOps, по ідеї, мають доступ, вони ніколи не дають, навіть менеджерам девелоперів. Я був на проєкті, на якому давали, але... Я чекав... Ні, не завалився. Я чекав іншого жарту, як Тараса. Камера включена. Так, словом, ми, знову ж таки, за порадою наших замовників, використали Logstash. Це тулза, яка дозволяє робити централізоване логування. Вона працює таким чином. Ми пишемо логи в певному форматі на нашій, ну як звичайні логи, але там не в текстовому форматі, а в нашому випадку в JSON форматі. Вони можуть бути ще в інших форматах, але... А чим ви їх пишете? Ну це ж не log4j, не щось. Є спеціальний апендер для log4j, який пише логи в JSON. Це звичайний log4j. Вони пишуться в JSON-форматі, Logstash знає про цей лог-файл, він його періодично читає, парсає і запихає результати в Elasticsearch. Elasticsearch — це такий solution для розподілений, real-time, пошуковий і аналітичний двигунець. Тобто він отримує якісь, Logstash бере ці логи, пушає їх в Elasticsearch, Elasticsearch їх індексує по певних полях, і потім от такий, як Kibana, така веб-інтерфейс для Elasticsearch, який ми можемо ось тут написати query, запит, і воно по запиту нам видає, тут не влізло на скріншот, тут внизу ще є список, власне, самих логів в текстовому форматі, а тут є там такий бар-чарт з частотою, наскільки часто ці логи попадали в... наскільки часто ці логи писалися в лог, ці меседжі. Тобто Elasticsearch, Kibana і Logstash віртуально, так уявно, Logstash, в принципі, може індексувати не тільки логи, а, в принципі, будь-що, будь-які структуровані чи не структуровані дані, якщо вони парсуються. Якщо він вміє їх парсити, то він може їх запихати в Elasticsearch, і потім в цьому інтерфейсі можна їх шукати. Наші замовники цей інтерфейс використовують не тільки для логів, а ще для багато чого, наприклад, для якоїсь для ручного аналізу. Це набагато простіше, ніж писати квері в базі даних з джойнами, якимись там складні квері. Якщо все проіндексовано тут, пишеться доволі проста квері, то вони мають таку собі аналітику. Ось, і одного разу в нас сталася неприємність, наш кастомер прийшов зранку і сказав, в мене все працює 8 разів довше, ніж я очікував. От, якось так, ми сказали, окей, давайте спробуємо попрофайлити, в себе там на робочих машинах попрофайлили, нічого не знайшли, вирішили, що в нас, напевно, нема в команді кльових спеціалістів, які вміють користуватися нормальним профайлером. Впали духом. І вирішили проблему вирішувати якось іншим клином, не профайлером. Знову ж таки, пошуршали, подивилися, знайшли бібліотечку, яка називається Metrics, яка дозволяє додати анотації до джавішних методів. І коли, це якби аспекти такі, так? Коли flow, коли thread заходить в цей метод, воно реєструє цю подію, там реєструє початок, вхід в метод, час входу в методу, час виходу з методу, записує його в такий собі свій registry в пам'яті,
і потім вміє рахувати по цьому реєстру, по цих даних різні речі. Кількість входжень в цей метод, середній час, просто час, можна подивитися для кожного входження, скільки цей метод виконувався. Середній час в цьому методі, мінімальний, максимальний, там медіани, різні статистичні дані, якісь там квантилі, квартилі. Хто пам'ятає статистику з університету, той можливо зрозуміє, що це таке. От. І плюс він вміє ці дані експозити, цю всю статистичну інформацію, він вміє експозити різними шляхами, наприклад, через GMX, через просто в якийсь файл, наприклад, там на файлову систему, або в якісь спеціалізовані тулзи, такі як графіт. Ми його не використовували, але наскільки я бачив там, читав статті, бо це доволі цікаво. Цей графіт вміє брати цю інформацію статистично і малювати дуже гарні графіки. Воно на перформатор. Понятно. Ну, на, якийсь, напевно, дають, але оскільки це все in-memory, воно не лізе в ніякий persistent storage, то я думаю, що він мінімальний. Бо я які там, коли так детально профайлив, то в мене перформанс так падав разів 5. В результаті у нас все звелося до того, що була проблема з нашою з тим, що в нас ще в наших локальних середовищах ми ж не мали продакшн даних. Відповідно, у нас дані були якісь обмежені, нагенеровані там собі вручну. Там, не знаю, кілька сотень рядочків в табличці, та? А виявилося, що та квері, якою ми вибираємо батчі, ми там, у нас був батч-процесінг, та? Ми брали батчі там, не знаю, по 200 рядочків з таблиці. І ця квері, вона починала тормозити тільки тоді, коли вона брала батч там з 15-тисячного рядка і вище. От, таких даних в нас в таблиці не було, відповідно, такої кількості даних, відповідно, ми не могли репродюснути в себе цю проблему. Тому вона репродюсилась тільки на середовищах з реальними даними. От, я не пам'ятаю, як ми до цього дійшли. А можна запитати, яких розмірів база в замовника? Найбільшого ендюзера. Я в гігабайтах, на жаль, не можу сказати. Ну, рядочки там, простіше, можливо, рядочки. Кількість рядочків кастомерів, кінцевих кастомерів, в них там сотні тисяч. Для кожного їхнього, кінцевих юзерів, для кожного кастомера. Сотні тисяч. В нашій базі, відповідно, якщо... Відфільтровуєш багато. Так, але вони все одно є в нашій базі. Mm-hmm. Кожен з тих кастомерів за кожен місяць має певну статистику. Та? Тобто це є 12 рядочків на кастомера, як мінімум 12 рядочків на кастомера за рік. От, якщо ми там зберігаємо інформацію за останні 3 роки, можете собі так приблизно проекстрапувати. І це все зараз в MySQL зберігається? Це MySQL. І воно ще працює? Ну, то там є велика зараз... база, то що то... то нас є, у нас є зараз 3 кастомера з кількістю даних по там, сотні тисяч юзерів. Воно працює. Поки що. Окей. І останнє на закусочку. В кінці кінців наші замовники дозріли до того, щоб мігрувати на цьому Java. Ми погодилися з радістю. Проблем не було. Особливих фіч з цьому Java, крім синтаксичного цифру, ми не юзали. Переїхали безболісно. Десь отак. Питання поки що? А то, що ви відстоль прок на Java переписували, це перформанс як вам поламало або додало? А ми не переписували, ну, то ми не запускали їхні сторід процедури. Тобто ми писали все з нуля, ми просто брали їхні сторід процедури, реверс-інженірили їх. Однакові задачі, які виконувалися колись, які виконуються зараз? Ми не порівнювали, на жаль. На жаль, не можу сказати. Ну, і у вас дані зовсім інші були, бо ви для інших кастомерів писали. Так, у нас інший зовсім сегмент, ми навіть порівняти толком не могли, тому що ми з їхньої бази не копіюємо всі дані, всіх юзерів, а копіюємо тільки тих юзерів, які є бізнесами. А вони бізнеси наші ігнорують, вони тільки аналізують дані якби простих людей. Ну, на жаль, не можу порівняти. Окей, ще чуть-чуть, ще пару слайдів і буде перерва. Persistence. Ми почали з GDPC, я казав. І коли в нас почала розростатися швидко база даних, ми зрозуміли, що ми не встигаємо модифікувати GDPC-шні квері, додавати до них колоночки. Вони не реюзабельні, вони не розбиваються на якісь нормальні кусочки, які можна реюзнути, і вони не їх дуже важко порівнювати інколи в діфах, так? Коли ревюємо код,
вони, ну, там постійно у них конфлікти були, словом, з GDPC у нас було багато проблем. Ми нарешті тоді зрозуміли, що, ну, ми мусимо використовувати Hibernate, хоч як би ми його боялися. Ми зробили над собою вольове таке рішення. Ну, частина команди, бо частина команди, власне, блокувала це рішення. Та? І вони, ми таки взяли Hibernate і зрозуміли, що все насправді кльово. Все почало, тобто ми затримки в девелопменті зникли, ми почали рухатися набагато швидше, код став квері, ну, ці критерії, GPA-критерії стали набагато кращими, в плані швидкості написання коду стало менше. Так? І потім в якийсь момент, значно пізніше, вже через кілька місяців, знову ж таки, в нас була проблема з перформансом, батч-інсерти на Hibernate не імплементується, в принципі, Hibernate їх не підтримує. Батч-інсерти — це коли ми беремо 100 ентітів, їх пачкою хочемо засунути в базу даних. І SQL таке підтримує, а Hibernate — ні. От. І перформанс там був поганий, ми про це заінвестігейтали, і зрозуміло, що нам потрібно щось більш низькорівневе, ніж Hibernate, а на GDBC ми вже не хотіли, от OSA лишився. Ми вже не хотіли з ним зв'язуватися, ми взяли MyBuckets. Ось. Таким чином, у нас в кінці вийшло, як Богдан казав, looks like каша. Тобто в нас є і GDBC, і GPA, і Hibernate, і MyBuckets. Але, як я казав, GDBC насправді лишилося тільки в legacy коді. Воно є тільки там, де екстрактуються дані з старої бази в нашу базу. Цей код практично не модифікується, бо їхня база майже не міняється. Очевидно, код собі там лежить, працює і слава Богу. Все, що нове розробляється, воно в основному йде на Hibernate, складні і, вірніше, прості і середньої складності речі робляться на Hibernate. Складніші квері, як от батч інсерт, який Hibernate, в принципі, не підтримується. Або, наприклад, квері, де треба багато колонок, багато, вірніше, своїх табличок між собою джойнити. У нас там є кілька таких місць для побудови репортів, в них використовується MyBuckets. Приємно і доволі гарно, реюзабельно. Хто не юзав, рекомендую спробувати. Web UI, цю веб-частину для end-юзерів ми зробили. Ми вирішили не зв'язувати з GSP. Чисто суб'єктивно, бо я його не люблю. І ми пошукали, знайшли такий фреймворк Stemleaf. Це темплейт engine, який заточений під HTML5. Дуже простенький, там learning curve, буквально кілька годин, менше одного дня вже можна щось писати на ньому. Він дуже класно інтегрується зі Spring-ом, зокрема, зі Spring MVC. І він дуже класно інтегрується з Apache Tails. Ми хотіли спочатку це використати, але потім виявилося, що в нас насправді не так багато сторінок буде написано, тому не було потреби використовувати Apache Tails. Але він інтегрується, я пробував. І плюс до того нам було приємно вивчити щось нове і цікаве. Ось так. Далі. Це новісний фреймворк? Чи він вірш мовний теж перед мовним? Чесно кажучи, я не знаю. Я думаю, що джавіжний, бо це джарки. А, тобто там мовний треба щось передавати, типу бінір і так далі, і воно вже потрібно. Так, воно працює по класичній моделі, по тій самій, що Spring MVC. Spring MVC бере цей Stemleaf template як в'юшку, мерджує його з джавіжною моделькою, тобто placeholder'и ставить якісь там проперті з Java Binar, грубо кажучи, виходить готова в'юшка. Класичний цей підхід, стандартний. Ну, у нас не так багато коду на цьому написано, він не так часто модифікується, але... Є недолік коду. Ті, хто не хоче вчити, все рівно намагається запіхнути в код GSP. Окей, далі. Ще одна проблема. Нам потрібно генерувати кілька TSV-файлів. TSV — це Tab Separator. Так само, як CSV, але всі таби замість com. Зокрема, для того, щоб генерувати репорти. І на наступному слайді покажу, що таке генерація репортів, чому нам потрібно TSV-дані, але для різних TSV-шок у нас є там 3-4 випадки, куди їх треба генерувати. Ми заюзали інший template engine — FreeMarket. Чому не Stemleaf? Тому що Stemleaf — це суто HTML5, його не можна генерувати. Ну, мабуть, можна, в принципі, теоретично генерувати щось інше, але він заточений під HTML5.
А фрімаркер, він такий general purpose, і в нього можна робити якісь цикли. Тобто ми, грубо кажучи, зробили темплейт, який складається там, з чотирьох рядочків, хідер і в циклі ще інший рядочок. Ми туди передаємо колекцію наших Java бінів, які мають перетворитися в рядочки, він нам генерує тієї свіжку ну, доволі просто. А у вас наскільки великі ці репорти тіла? Ну, ті свіжки файли маєш на увазі? Ну, ті свіжки це що виходить? Ну, це темплейт? Ні, ну, ті свіжки це, окей, давай говорити ті свіжки, кома сепарейт, два свіжки. Окей. Тобто вони великі. Якщо говорити про репорти, то це десь до 20 тисяч рядочків приблизно. Угу. Так, де ви їх потім зберігаєте? Ми їх потім зберігаємо на Амазоні. Ага. На S3. Я не хотів про це розказувати, бо там немає нічого особливого, але у нас з'являється S3 в сторіч для наших файлів. От, і щоб зрозуміти, наші нам ці CSV-шки в даному випадку для репортів. Репорти генеруються так. Є ми. Ми генеруємо якісь, ну, якусь аналітику робимо, так? Запихаємо ці атрибути, результати цих обчислень в CSV-файл. Дуже широкий, в ньому там 200 з чимось колонок, щось таке. От, чи більше 200. І дуже довгий. Тобто для кожного репорту один рядочок. Ми цей файл маємо якось перетворити в printable report, в щось таке, що можна надрукувати. Проблеми з принтанням є, ну, є певні проблеми. Так? Наприклад, як перетворити RGB-схему в CMYK, тому що на принтері, щоб воно гарно виглядало, потрібна кольорова схема, не RGB. Так? І ще там є інші нюанси, як там PDF-ку згенерувати правильно, щоб не надрукувати і таке інше. Тому ми вибрали співпрацю з іншою компанією, яка вміє це кльово робити. І вони просто, там, грубо кажучи, в них дефайниться такий темплейт статичний, та, і з плейсхолдерами, куди вставляються дані з нашої цього TSV-файлу. Ми беремо наш TSV-файл, ставимо принтер. Принтер генерує PDF-ки, і перед тим, як ми хочемо, щоб їх надрукувати, відіслати кастомеру, ми хочемо їх перевірити, чи вони нормально виглядають, чи там нічого не поплило, чи текст, який є в тій свіжці, ну, відповідає тому, що ми туди послали, бо це все-таки сет-паті контора, в них можуть бути якісь баги. Може бути таке, що мої дані, які є приватними моїми даними, та, вони попали до надіжки, бо надіжка вийшов на вулицю, там розрекламував, і я подаю. Так, він знає мій пароль, і я тоді подаю в суд на кастомера за те, що вони ну, мої дані опублікували. Відповідно, ми хочемо їх провалідувати. Тобто принтер нам відсилає PDF-ки на той же Amazon S3. Ми їх там валідуємо, і потім, якщо все окей, то ми просимо принтера, так, відійшли, надрукую і відійшли. Отакий от флоп відбувається. Тому... А як ви валідуєте ці PDF-ки? Вчасне питання. Як ми їх валідуємо? Ми насправді не багато можемо провалідувати. Ми можемо провалідувати наявність всіх файлів, які ми очікуємо, та, що всі кастомери отримають свій репорт, всі юзери отримують свій репорт. Якщо якийсь файл пропущений, то ми можемо сказати принтеру, чувак, ти тут щось пропустив. Або навпаки, якщо він забагато нагенерив. І плюс ми трошки можемо частково валідувати текст, який є в PDF-ці. Проблема з PDF-кою в тому, що це не є текстовий формат, це не є бінарний формат. Це якась така адська суміш текстових і бінарних даних в одному файлі, що дуже важко з ним, ну, дуже важко його правильно розпарсити і асоціювати якісь стрінги до якихось атрибутів репорту. Тому єдине, що ми можемо зробити, це просто перевірити, що ми очікуємо, що в банадіжки десь в репорті, в цілому файлі, десь буде слово банадіжка, бо його прізвище таке. Насправді, в нього не таке прізвище. То ми просто ліземо в репорт і дивимося, а, є банадіжка, є його адреса, є десь в репорті. Де вона є, ми не знаємо. Воно може бути десь зовсім не в тому місці. Але якщо воно є, то ми вже там напівспокійні, що все окей. І ми не можемо перевірити надійно відсутність якогось елемента. Наприклад, у нас є в репорті, там написано, що цей репорт за травень, а нижче є графік, там, там березень, квітень, травень, та, за 3 місяці, та, якийсь там графік, припустимо. І ми, насправді, вверху може писати, що цей репорт є за квітень, а ми шукаємо слово травень, воно знаходиться чуть нижче, зовсім не в тому місці, де ми очікуємо. І ми не знаємо.
правильно чи неправильно. Ми просто віримо, що воно от є. Якщо є, значить припускаємо, що можливо цей репорт правильний. Тобто таку певну валідацію ми робимо. Вона, на жаль, не 100% надійна, але воно краще, ніж нічого. А як приблизно, як часто воно надійно? Ну, я не чув за кілька місяців від весни до сьогодні, коли програма стартувала в продакшені, я не чув випадків, щоб кастомери жалілись на те, що їм прийшли якісь ліки. Да? І плюс ми не можемо верифікувати надійно графіки. Да? Тому що ну, не можемо. Ми просто віримо, що вони десь там приблизно такі, як треба. Якщо там десь є чуть відхилення на пару пікселів, ну Бог з ним, в принципі, кастомери цього навіть самі не мають. А от Jasper Reports чого не зав'язали? Для генерації PDF? Так. Там теж були. Ми не пробували, але кастомери казали, що вони пробували щось там. Можливо, Тарас не знаю. З Jasper все окей. З Jasper все окей, але з репортами, які він генерує, що все окей. Все окей? Надто багато даних було, щоб самим то пробувати. Я знаю, що основний концерн був це принтинг. Тобто кольори, адекватно їх передати з електронної версії. З сторони сам замовник не хотів заморочуватися, загортати все в конвертики. Вони взяли. А, то у вас більше навіть з того сенсу, що вони то все роздрукують і розіжують. Замовники нічого не друкують. Вони кажуть третій конторі, яка має величезні принтери, багато. Каже, от вам файлики. Робіть з ними, що хочете, але щоб наші юзери мали паперові. Це просто такий, типу, якийсь бізнес, якому ти можеш все. Він навіть доставку він робить? Так. А, круто. Пакує в конвертик і друкує адресу на конвертик, відсилає на пошту, це все. Якщо систему хакне, то може заспамити кого хочуть. Я звичайно. Я вже закінчую. Окей. Коротко скажу, що у нас використовується Angular.js на WebAdmin, на WebUI. Тому що так хотів замовити. А ви задоволені собі? Ми перше вручалися, тому що у нас джаваскриптерів в команді не було, ні одного такого правильно. Але потім ми розібралися, навчилися і в принципі. Для порівняння просто технічний стек до і після. Що додалося? Додався Hibernate, MyBetis, FreeMarker. Simleaf, JavaScriptory Framework, Angular.js, плюс супроводжуючи Require.js і Bower, там для менеджменту залежностей і ще чого. І оця ліба, яка парсує PDF-ки і дозволяє нам їх валідувати. І останній слайд перед кофібрейком, помилки, які в нас були. GDBC-код, просто підсумок, GDBC-код погано підтримується, якщо часто міняється схема бази даних, тому краще використовувати щось мачурніше. І то, що я особисто не задоволений G-Unit, особливо тим, як він підтримує параметризовані тести. В TestNG воно робиться набагато легше, приємніше. Не то, що легше, приємніше. Вже скажи, що я про третє не буду казати, бо тут вже звучали фрази про Mac. Окей, кофі-брейк.